Грозный, активный. Добровкина. Шановні колеги, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альфу». Спонсори клубу «Агроекспорт Груп» та «Укрмет». Технічний партнер футбольного клубу «Олімпік» – компанія «Спортсервіс». Офіційний дистриб'ютор «Джома» в Україні. Да,
Ближе! Подожди, Цура! Я вас там сейчас встану! Гича! Гича, ближе сюда! Ближе сюда до подбора! Сюда ближе! Он в клёбе сюда! Готовьтесь! Чекай! Дальше! Стоп! Какой лад, мяч ходит! Движение без мяча! Трому там... Андреана, Флаг, Дерия. Так, голая водя. Женя! Давай, призвавай! Ну что это такое? Еще движение, давай, игра! Он не бил его, он играл. Мяча! Да, вот с пол Антона поступало. Да, давай, давай, расслабляй! Там цепа! Ягора, зверните, ягора! Ягора!
Юля, подойди. Стартовый половина. Вот там позаду еще вперше. Начинали! Вони самолетом дри у Говерду, пані прес. Команда намагається на цього збирати у першому таймі побільше нашого простору було за цю Олімпіку, але принаймні на початку другого тайму Говерду намагається у половині поля понеси. Надовго вистачить, це вже Володя, там є, зацепились, уже скоро слово. Терлевець. Володя, скоро. Останов буває просто на план. Нікого з партнерів не виявляється знову на підбиранні гравців Олімпіка. Знову можливість відбувати атаку. Давай! Дімка, вижимай! Ну, так, в цілому, що людей небагато, але... Отбор, поджали! Поджали! Выход, Володя! Волосы проси! Скоро! Нет! Да! Зон! Подбор тогда, выходите!
Пані на нас. Готується. Хорош, мальчик. Не слова, мальчик. Не слова. Карточки давать надо, не стесняйся, посещу. Мне не надо, там лезть дает, а тут ничего не дает. Виталий, а вот что дает? А для осмотра двойку поставить. Да-да-да, карточки надо давать, не стесняться. Шановні глядачі, у складі команди «Олімпія» відбувається заміна. Замість Віталія Гошкодері, який грав під номером 9, на поле вийшов Сергій Борзенко, номер 33. Ну, не шипамо, можливо.
голову щитком. Сюда, сюда, бери его. Голову. Там? Юля! Аманя, скорость-то! Не бросай голову! Слава!
Сава! Сава! За спиной!
18 лет! Разговаривайте! Замена! Юра! Замена! Он игрок там! Как раз в цей час. Вместо него!
Ну, там Сергійчук поле покинув, а Сергійчука, який грав під номером 29, напевно вийшов Віталій Віталій, номер 24. Карка Артура Рудько за затримку часу. Усі епізоди із Михайлом Сергійчуком, які були в цьому поєдинку. Головніший епізод стався на 68 хвилині. На даний час 17 мінімум є для того, щоб давай, підлагай, давай! Тому при всьому, що команда Кам'яра! 33! Сава, Сава, это твой, Сава! Семенина твой! Не забывай! Сёма, помогай! Сёма, помоги! Одиря, да, на план. Барсуане. Центр. Удар Володимира Танечка потягнув Артур Рудько. Рудько подував. Лисенко все-таки. Володимир Лисенко пробував від стрігу. Перетинче просто розв'язав все, що арбіт. Ситуація Володимира Танчика. Арбітр. Секунди якраз на користь. Садіться! Отримання.
Були какие-то карток сьогодні. Діма, може мені того мене лежить опять? Може опять полюбити? Не могу тактический замен делать, к сожалению, какой-то вынужденный. Можете мене? Ну, по таких розкладів вони
Шановні вболівальники, титульний стрілець чемпіонату української молоді, компанія «Парімач». «Парімач» грають вони, ви граєте ви. Боріться! І подбор Задорію! Задорію подбор! Арбітр компенсував 4 хвилини останнього часу другого гравця. Генеральний спонсор зробленого клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтин». Спонсори клубу «Агроекспорт Груп» та «Укрнет». Технічний партнер зробленого клубу «Олімпік» – компанія «Спонсорис». Офіційний дистриб'ютор «Джема» з України. Команда грала сьогодні. Время, Юра! Чистим!